Спасибо, земляки. Немного новостей из ДНР. Знаете, недавно у нас прошла реформа, школьная реформа, в отличие от Украины, прошла за один день. Наконец-то сбылась моя детская мечта. В школу ходить не надо. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. В школу ходити не треба. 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 В школу.